Смілі рятувальники ліквідували загоряння житлового будинку. 12 грудня о 6:30 ранку до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Семена Морочковського. На місце виклику негайно вирушило перше відділення 12-ї державної пожежно-рятувальної частини управління ДСНС України у Черкаській області. Виявилося, що горів димохід печі та дерев'яна міжкімнатна стіна у житловому будинку. Пожежу було локалізовано о 6:50 та повністю ліквідовано вже о 7:30 ранку. У будинку закопчені стіни та стеля. Як повідомляють у Смілянському райвідділі ДСНС України в Черкаській області, травмованих та загиблих немає. Причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі.